згідно якої ми надали для будівництва автостоянки. Ну, ці фейки, які написані тут, тут написано 200 паркомісць. От є витяг з тих умов, автостоянка на 95 місць. Можете зафотографувати, то чітко ясно написано. Далі хочу сказати, в наш час, якщо ви працюєте з будівельниками, знаєте, що з 95 місць 20 нам облаштовують. Собівартість одного паркомісця на даний час буде орієнтовно десь 50 тисяч. Чому? Тому що парковка будується сучасно, це сучасні засоби контролю, сучасні засоби відеоспостереження, плюс сучасні матеріали. Я рахую, що ми поступили правильно, збитків для місця ми не зробили, напевно, вот краще зробили. Чому ми написали орієнтовно не менше 20 місць? Тому що ми зробили витяг, скільки службових автомобілів у нас виїжджає з автохазяйства, на такій підставі. Ми всі бачимо вулицю Зарічанська, яка постійно загружена автомобілями. Не дивно так само, як і з районів нас приїжджають. Я думаю, що ми зробили. Передачі землі не відбулося. Надана земля для того, щоб збудувати стоянку, є забудовник. Ну, які питання є, можу відповісти. Документація вся є. Все, що виконано, то виконано згідно в межах чинного законодавства. Тобто, де нуль є, ми зробили нуль. Всі, ну, ми бачили, що там було перед цим. Якщо краще було, щоб воно так і залишалося, то я думаю, що розчистили і фотографії. Да, це те, що було на цій ділянці перед, можу продемонструвати, перед виконанням цієї форми ДНР. Ми її розчищали. Там ще були залишки колишніх спортивних споруд від радянських часів, коли будувалося тривоче поле. Це от те, що було.